25 липня близько 17:20 до поліції зателефонувала жителька міста Львова та повідомила, що стала жертвою шахрайства. А саме, нібито до неї зателефонувала її дочка та повідомила, що перебуває в лікарні в важкому стані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди і для її лікування необхідна значна сума грошових коштів. Раптом дзвонить знову дочка, вроді би. Так. Я чую, що голос якийсь не той. Угу. Я кажу, Лена, що з тобою? Чому у тебе голос не такий? Мама, я в аварію попала, я біда зі мною. Угу. Там гроші, будь ласка, збери, там, де ти знаєш де. Через деякий час до даної громадянки на адресу за місцем проживання прийшов невідомий хлопець, який взяв гроші в сумі 8 тисяч доларів і нібито мав передати в лікарню на лікування її дочки. Через деякий час, завдяки злагодженості працівників поліції, а також камер відеоспостереження «Безпечна Львівщина», дана особа була затримана. Ним виявився 36-річний житель Львівської області, раніше судимий за крадіжки та наркотики. Після чого дана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Грошові кошти в сумі 8 тисяч доларів були вилучені на місці події. За фактом шахрайства триває досудове розслідування і даній особі загрожує позбавлення волі терміном 12 років.